Хати та Чорнобайти. Початок війни не тільки популяризував українську мову, а й спровокував справжню хвилю словотворення, а українці масово надають звичним словам нового значення. Відтак мовці, а з ними й мова, швидко адаптувалися. Вигадали нові глузливі прізвиська для окупантів чи повітряних тривог, дібрали слова на позначення героїзму ЗСУ та визначилися, як називати російську політику. Ми запитали у соціальних мережах, які нові слова, відомі вислови та актуальні терміни увійшли до вжитку дніпрян з початком повномасштабної війни. Сучасні реалії змінили не лише стиль мого життя, але й внесли корективи у моє мовлення. Так, у моєму спілкуванні з'явились слова, які раніше важко навіть згадати, що використовувала у повсякденному житті. Ось, наприклад, з початком допомоги Збройним силам України у моєму спілкуванні з'явився термін такий, як донати. А з неодноразовим вимкненим світлом почала використовувати слово «блекаут». Мопед у нашому розумінні тепер зовсім не те, що ми звикли ним називати. До війни не знала слово «блекаут», зараз його чую, але, можна сказати, не дуже використовую. Використовую орки. І... задонатити. Це я почула десь на ютуб-каналах, якихось там блогери закликали задонатити на ЗСУ. Думаю, що це таке? Довго я не могла зрозуміти, а вже поняла, що це скидати гроші на ЗСУ. Тепер ми регулярно донатимо. Спочатку війни мій словарний запас поповнився на такі слова, як тракторні війська, русський воєнний корабль, рашисти і бандера-мобіль. Під час війни я почала частіше використовувати такі слова, як війна, ЗСУ, окупанти, ракетний удар, ракета, ППО, енергетична інфраструктура, ДТЕК, відключення світла. У моєму лексиконі з'явилися такі слова, як свинособаки, орки, мордор, бавовна. Це найбільш поширені, які я використовую. Вже стали класикою слова орки на позначення російських воєнних і мордор як назва їхньої батьківщини. І мені навіть трошки шкода ці два слова, адже навіть Толкін не вкладав у них настільки бридке, неприємне значення. Також це рашисти. Мені здається, це поняття дуже гарно відображає всю сутність російської ідеології.